Коригувати тарифи дозволяє постанова Кабінету міністрів. Робити це можна за 4 статтями. Коли є ріст цін на паливно-мастильні матеріали, енергоносії, збільшується мінімальна заробітна плата чи податки і збори. В Коломиї тарифи переглянули по 3 складових, окрім податків, розповів директор житлоінфоцентру Василь Михайлищук. Математику не обдуриш. Якщо піднялася складова по цих 3 частинах, ну, з другого, ні звідки не можна взяти її. Тобто треба закладати її, потрібно закладати її в тариф. Легенький шумок піднімався тут, що не треба було піднімати, коригувати тариф, коригування – це піднімання. Так, дійсно, воно, коригування, воно привело до збільшення, але треба було піднімати цей шумок тоді, коли піднімалися ціни на паливно-мастильні матеріали. Електроенергія піднялася чуть не 2 рази для нас, так і для населення. Ну і мінімальну зарплату. Уряд декларує, що він піднімає соціальний стан мешканців, ну, наших, так би сказати, споживачів, ну, а у нас то закладати треба все у витрати наші. До слова, Інфоцентр пережив перевірки 3 інспекцій – цінової, житлової та антимонопольного комітету. Результати втішні для підприємства. Порушень щодо встановлення тарифів немає, каже Василь Михайлищук. На даний час у нас тариф буде гривню 22 і гривню, це без ліфтів, гривню 54 з ліфтами, це і базовий тариф. Але на даний час у нас діє. Я рахую, що єдиний на Україні такий тариф, 32 тарифи у нас є. 32 тарифи. Значить, тариф у нас є від 29 копійок до гривню 54. Вже скільки декларується на рівні уряду, що буде послуги надаватися, кошти мають збиратися за надані послуги. А у нас цей тариф вже діє приблизно 4 роки, і ми вже діємо, тобто ми йдемо трошки на випередження. Є окраїни, де ми не прибираємо будинку територію, де немає внутрішньобудинкових мереж водопровідних, там кондиційних мереж, і це ми відкидаємо, тобто тільки за надані послуги. Нині деякі міські ради розробляють 3 види послуг – обов'язкові, першочергові та додаткові. У нас в Коломиї така схема діє вже 5-й рік, розповідає Василь Михайлищук. Мешканці мали змогу на громадських слуханнях біля будинків виявити бажання отримувати ту чи іншу додаткову послугу. Проте будь-яка з них платна. Тому досі, окрім обов'язкових, коломияни інших фактично не мають. Обов'язкові послуги у нас такі. Значить, вивезення захоронених сміття, освітлення сходових кліток, утримання аварійної служби, обслуговування димових та вентиляційних каналів, система довідок, тобто паспортизація, обслуговування внутрібудинкових мереж, бо то є водопровідні мережі, каналізаційні мережі, це все ми їх обслуговуємо. Значить, поточний ремонт і підготовка житлового фонду до роботи зимою осінній період при наявності коштів, обслуговування ліфтів там, де вони є, та електроенергії ліфтів там, де вона є. Це є обов'язкові види послуг. Обов'язкових послуг, значить, це 8, я би сказати, там 8 обов'язкових послуг – це в будинках без ліфтів, а 10 обов'язкових послуг – це в будинках з ліфтами. Ну, вона, в принципі, 9-10 послуг, вона об'єднується, бо це основних послуг ліфтів та електроенергія за них. До слова, останні 3 роки завдяки реорганізації підприємство працює, хоч і не з прибутками, проте без збитків, зазначає директор. Вдалося зробити певний об'єм робіт. 8-й рік відремонтували, значить, почали ремонт вже, отак, як тільки будуть такі основні складові, м'які покрівлі, 10 тисяч метрів квадратних, то вже в 2009 році ми відремонтували 20 тисяч метрів квадратних. У 2010 теж 20 тисяч метрів квадратних м'якої покрівлі. На даний час, у 2011 вже відремонтували 20 тисяч метрів квадратних м'якої покрівлі. Так, це ще недостатньо, бо є 110 тисяч метрів квадратних м'якої покрівлі. Тобто, вже ми перейшли за 50%. Ще 50% треба ремонтувати, але вже частина зроблена. Нас що радує тепер? Що коли до нас приходять мешканці, якщо раніше говорили, нічого не робите, приходять люди і звичайно кажуть, ви вже в першому під'їзді двері поміняли, поміняйте нам. Ви накрили перший під'їзд, перекрили, зробили ремонт м'якої покрівлі, зробіть нам. Тобто вже зробили там, зробіть нам. Вже не кажуть, що нічого не робите. Розумієте, у цьому я рахую її плюс. До речі, є ще одна постанова Кабміну, яка дозволяє закладати в тариф 12% рентабельності та ще інвестиційну складову до 20% на покращення чи модернізацію комунального підприємства. А це, звісно, знову ж таки відіб'ється на кишенях коломиян. Тому поки що, принаймні цього року, таких змін, ймовірно, не буде, пообіцяв Василь Михайлищук.